про призначення їх на посаду. Ви ж порушення закону України про люстрацію, порушення закону України про очищення влади, ви не проходили конкурс на займану посаду. Вас тихенько в липні 15-го року, що я не помиляю, за 15-7 чи 7-7 ранку в тих гаях приставив ковачів, і так ви без сьогодні чого як вибаєтеся. Шановні керівники правоохоронних органів, я на завершення скажу вам так, що все в житті, я не буду доказати, має причину на типовий зв'язок. І я маю купу документів, що? Що робити, щоб все це побороти? Олег Михайлович, ми до вас зверталися в 15-му році, оскільки я являюся членом комісії громадської реєстраційної ради Львівщини. Ми зверталися про недовіру, коли стояло питання, ми відчували, що деяко будуть призначати керівником управління місцевого господарства. Ви тоді наші просьби, ну, якби на тему не відчинили, от, але і не зважили на неї. Тепер ми маємо наслідки. Я знаю, я відповідаю за свої слова, що гідрою, розказником корупції у управлінні світового господарства, оцим підставлюємо порукам, вона має назву. Це назва Дінняка Анатолій Михайлович. Тепер питання вирішувати рубати на тому. Я перепрошую, Колись в Верховній Раді такий був депутат зі свободи, Нахачишин. Так от він регіоналам літом 2015 року казав, шановні, не смійтеся, бо як прийдуть гусули з бітами і шахтарі з бітами, тоді ночувайтеся. Олег Михайлович, я нікого не лякаю, але я просто говорю, народ, як вивергається сердець, вони прийдуть сюди, повірте мені. І питання буде до вас, тому що ви є представник президента, і ви є керівник облдержадміністрації. І в відповідності до Конституції України, статті 31 Лісового кодексу України, в відповідності до службової інструкції керівника управління, до посадових обов'язків, наказу державного екстрадитових ресурсів, керівник управління лісового та мисливського господарства Дейнека підпорядкований вам напряму. І потім пані Юшкевич, хто там на сьогоднішній день виконує обов'язки керівника державного агентства лісових ресурсів. Наразі дякую. Дякую вам. Шановний Олег Михайлович, пане прокурор, голова національної поліції, я просив до вас, як представник одної з професійних організацій, щоб ви в області взяли під контроль діяльність певних громадських організацій. Тому що, розумієте, не дивно чути, коли відповідно які громадські організації звинувачують, що той лісник хороший, той поганий, говорять, що відповідно будь-яке лісове господарство, що нас не саме передове і не корумповане, хоча ж в минулому році зверталися більше 50 громадських організацій, стосовно Рисулинич, як ви відповідно прийшли до будь-яке лісове господарство, як ви відповідно зараз перепризначили відповідно в економічну політику. Шановні хвилиночку, дивіться, якщо хочемо між собою розводити рахунки, то це точно 257 кабінет обласної державної адміністрації. У мене є велике прохання. Ми сьогодні домовилися про те, щоб говорити про проблеми лісової галузі. У Буському лісгоспу йде розслідування, і я думаю, що воно, ну скажімо, після таких розмов 100% нікуди не сховається. Тому в мене якби є прохання, я якби не перебував до цього, і ну, вибачте, що я перебив зараз, але давайте будемо більше говорити не про особисті речі, а будемо говорити про лісове господарство. Хоча я прекрасно розумію, що за кожним деревом стоїть конкретна людина, яка або його дозволяє рубати, або не дозволяє і так далі. Будь ласка. Я просто просив, щоб відповідно ви як очільник Львівської області взяли під контроль відповідно оцю діяльність, яка певним громадським організаціям позиціонується як громадська діяльність. Я ж вас просив з самого початку. Думаєте, мені подобаються всі речі? Тоже не подобається. Я сидів і слухав.
Ну коли ми на чим? Господь Бог людині дав два вуха і тільки один рот. І дуже сильно подумав. У мене є прохання, якщо ми говоримо, говоримо по суті, говоримо коротко. У мене є велике прохання не переходити на особисті речі. Добре? Хіба? Зараз закінчу хвилину, я тоді почерпну. Добре, добре. Олег Михайлович, я просто хотів би зазначити, я вам вже писав відповідне звернення іншій громадській організації, коли створюються такі мобільні бригади, які біля лісових відповідних господарств стоять і пришують відповідно лісові господарства. Збирають по 300 тисяч. Дякую. Будь ласка. Руслан Терпак, громадська організація Українська спілка інвалідів Афганістану, Луканії війська. Шановне товариство, ще раз хотів вам наголосити, що поважайте минулого. Олег Михайлович попросив всіх підтриматися морально-етичних міркувань якихось заходів щодо незвинувачення невинного. Ми констатуємо факти, тому продовжуючи нашу роботу за щось говорити чітко, ясно і коротко. Але говорить тільки так. Шановна громада, у мене два питання. Перше питання це все-таки продовження тих зафіксованих, задокументованих порушень. Я не буду в цілому брати по управлінню лісового господарства, підготовних підприємствах, я лише зупинюсь по вузькому лісництву. Це ті порушення, які призводство перепрошують, це ті порушення, які були задокументовані і громадськими правоохоронними органами. Завдяки ініціативі і завдяки напорстості і тиску громадськості окремі підприємства. По цим порушенням тільки по вузькому різводству, це порушення в першу чергу пов'язані за часів діяльності колишнього ТВО, начальника вузького різводству Яворського. По попереднім підрахункам задокументовано, шкода спричинена місту і довкіллю складає понад 34,5 мільйони гривень. Шановний начальник управління, або ж ви не володієте інформацією, або ж ви дійсно вже робите вигляд, що ви не бачите цього. Давайте конкретно будемо розбиратися, що це за порушення. Перше питання, значить, довідка про результати перевірки Бульського лісгоспу, датована 20 червня 2015 року. Це довідка Державного агентства лісових ресурсів України. Згідно цієї довідки зафіксовані, задокументовані, підтверджені порушення і пов'язані з незаконними рубками, і порушення пов'язані з іншими нецільовими використанням коштів на суму 3 мільйони 450 тисяч. По сьогоднішній день по цій довідці правове рішення не прийнято. І тільки завдяки громадськості ми це питання підняли, долучили цю довідку до нашого звернення, яке ми надіємося, Олег Михайлович, вас на столі, і просимо керівників правоохоронних органів, в першу чергу Юрія Вікторовича і Дмитра Дмитровича, вжити відповідних процесуальних заходів. Тому що не може залишитися поза увагою спричинення матеріальних збитків літу і довкіллю на суму 3 мільйона 450 тисяч. Другий епізод. У березні минулого року громадськістю Бузького району, зокрема депутатами, було піднято питання щодо знаходження на території двох лісниць Бузького лісгоспу п'яти бочок. Промислових бочок підготовлених і фактично задіяних для випалювання деревного вугілля. Є фотокартки, передумо була Бузькою РДА створена робоча група, комісійно вона поїхала на місце, де зафіксувала наявність тих п'яти бочок. В той же час було виявлено понад 20 тонн вже готового деревного вугілля, і в той же час було виявлено понад 100 кубометрів готової деревини чи для випалювання, чи для вивозу. Звернулася громадськість, в тому числі з депутатським зверненням до шановного Анатолія Михайловича. Анатолій Михайлович дав відповідь, що порушень не виявлено, бочок не виявлено, вугілля не виявлено. Натомість, да, там є якісь дві бочки, які ще з 2013 року залишені якимось підрядником, але вже по заході, що їх вивезли. Запитання, де ділося 20 тонн вугілля, деревного? Де
спричинена шкода, хто за неї буде відповідати? І по оцінкам попередніх екологів, значить, цими діями щодо незаконної вирубки деревини для випалювання вугілля було спричинено шкоду понад 9 мільйонів. Це був пожежі. 9 мільйонів. Та я спортуховую, я підвешую суму. От, будь ласка, ці бочки. Звернені всі додатки є. Є акт, що виїжджала комісія райради. Люди зафіксували, а ми були покарані, що не бачили. Ну, як це так? Ну, за пан Анатолій Михайлович, я перепрошую на матір, що? І от відповідь Анатолія Михайловича, що він нічого не бачив. По сьогоднішній день ці порушення не розслідувані жодними правоохоронними органами відповідно до їх компетенції. А чому не розслідувані? Тому що це як і прикований як державною агенцією лісових ресурсів, так і на місцевого управління. Третій епізод. Влітку 2015 року на території Буцького лісгоспу розпочалася пожежа. Ця пожежа тривала термін понад 20 діб, вдумайтеся. Вона окупила територію понад 25 гектарів. Цією пожежею спричинено шкоду лісу і довкіллю на суму 19,5 мільйонів. Це попередньо, це без врахування коефіцієнту щодо відновлення деревини, щодо проведення рекультивації і так далі, і так далі. Ну, саме цікаве, що ця пожежа була прихована як директором колишнім Буцького лісгоспу, так і безпосередньо керівництвом управління лісового господарства в області. І якби своєчасно вона не приховувалась, були залучені відповідні засоби і людські ресурси, і відповідні органи для її тушіння, то би не було таких тяжких наслідків, 25 гектарів. Лише за ініціативою громадських активістів, зокрема Коловича Ореста, це питання було піднято. І наразі, за даним фактом, зареєстровано кримінальне провадження, яке розслідується органом Національної поліції. Четвертий епізод. Нецільове використання державних коштів. Шановні колеги, шановні товариші, ну ви знаєте, дійсно, сьогодні в державі скрута. Але окремі керівники розглядають займані посади як засіб порушення законодавства, в першу чергу бюджетного. За день до зняття своєї посади, коли колишній начальник Буцького лісгоспу Яворський достовірно знав, уже був виданий наказ про призначення нового керівника, знімає з каси підприємства понад майже 2 мільйони гривень. Майже 2 мільйони гривень. Знімає. Стати підприємства і використовує ці кошти нібито для потреб облаштування свого кабінету, закупівлі оргтехніки і встановлення вікон, як ми потім з'ясували, на будівлю лісгоспу, яка була під капітальним будівництвом у 2012 році і фактично став 2014 рік, ці вікна були встановлені і упроцентовані згідно проєктно-кошторисної документації по іншим фінансовим документам. По сьогоднішній день цей факт також не з'ясований, він достоменно підтверджений. По-перше, є прямі порушення закону України про ефективне використання коштів. Є порушення подачі пов'язані з забороною використання коштів на суму більше 70 тисяч, вони діють і на сьогодні, це не таємниця для кого. Значить, є окремі документи Державного лісового агентства, але колишній начальник лісгоспу Яворський, зважаючи на них, їх порушують. По сьогоднішній день ці кошти використані. Права оцінка, в тому числі органам фінансової інспекції, на сьогоднішній день не надана. І лише за ініціативи громадських активістів, це питання на сьогоднішній день врегульовано шляхом порушення відповідних кримінальних проваджень. Наступне. Який же причинно-наслідковий зв'язок наявності таких порушень наголошує? Це тільки по одному Буцькому лісгоспу. Микола Миколаївич, я в цифрах помилився щодо спричинення шкоди, тому що по всім фактам спільно з вами ми прошу, трошки помилилися, скільки ще додаткова сума. Додаткова. Це вже плюс 34,5 мільйона. Та біля мільйона, ну тут є правоохоронні органи, які, ну, мабуть, потім будуть давати. Які потім буде давати. Але цілком приблизно ми, тому що всіх
цей фактор, дякуючи вам, ваші принципові громадянські позиції і державному підходу, нами було це зафіксовано. Але я переконаний, що були проведені в ході розслідування кримінальних правопорушень, проваджень, екологічні експертизи, то ця шкода буде ще більша. Тут нікого я сумніву не звикає. І далі, чому в нас виникають ці порушення? Ми довго над цим думали, ми довго над цим питанням розмішляли, по-російськи перепрошую би сказати. Які ж причинно-наслідковий зв'язок? А причинно-наслідковий зв'язок полягає в тому, що при управлінні державного управління, приобласному управлінні лісового і мисливського господарства області фактично не ефективно функціонувала громадська рада. Я зараз поясню чому. Про які речі ми можемо говорити ефективність громадської ради, якщо в минулому році до постанови Кабінету міністрів 996, яка регламентує діяльність громадських рад, свідомо, тому що це була вимога суспільства, і оця проблема назріла, були внесені зміни. Згідно тих змін були зазначені деякі норми. Зокрема, там були зазначені норми, що до складу громадських рад при державних органах, яких вони діють, не можуть входити представники державних органів, не можуть входити представники державної влади, не можуть входити представники місцевого самоврядування. Але після внесення зміни до закону, Анатолій Михайлович, чи не звернув на це увагу, чи не захотів звернути на це увагу, залишив діяльність своєї громадської ради в тому складі, яка фактично десь відсотків 70 складалася з представників його підпорядкованих підприємств, з представників його профспілкових органів, до речі, з кожного лісгоспу, що прямо заборонено цією постановою, бо що до складу громадської ради може тільки входити представник профспілкового органу підприємства, якщо ж в нього є підпорядкованості, філії чи якісь підрозділи, то все одно тільки може бути представник і представник від об'єднаних профспілки Львівщини. Натомість це порушення закону не було усунуто. І як наслідок, це призвело до того, що ці порушення, про які ми зазначили на спричинення таких збитків, вони не своєчасно не виявлялися громадською радою. Нема жодного факту, нема жодного звернення зі складу колишньої громадської ради, яка би інформувала, яка би застерігала Анатолія Михайловича, яка би пропонувала відповідно до вимог закону ці факти розслідувати, хоча б призначенням наказу про службовий розбір. Тому після того, коли ми ці порушення виявили, ми звернулися з зверненням 26 травня цього року 9 представників громадських організацій особисто звернулися в кабінеті до Анатолія Михайловича з проханням посунути порушення законодавства щодо громадських рад, тому що ним же додатково було спричинено порушення щодо призначення установчих зборів, раз, і щодо розпочаття роботи ініціативної групи по інформуванню, по обранню нового складу громадської ради. Це наше звернення, незважаючи на те, що порушення очевидні, що незважаючи на те, що відповідно до статті 20 закону про звернення громадян, звернення, які не потребують додаткового вичення, повинні бути розв'язані в термін протягом 15 днів, до цього, до цього часу Анатолієм Михайловичем не розглянуто і не задоволено. Тому, шановний Анатолій Михайлович, ми вам підготували звернення з цього приводу, який представник президента на території Львівщини вжили відповідні заходи щодо усунення цих порушень законодавства, які стосуються громадських рад Львівщини і інститутів об'єднаних громадян. І доповнення до того всього, шановні колеги, як додатковий причинно-наслідковий зв'язок наявності цих порушень, я ще раз хочу зазначити, що я не знаю, яким чином до представників галузі лісогосподарської довести, є закон, є постанова Кабінету міністрів України, яка говорить так, що кожен начальник
управління лісово-мисливського господарства, який призначається на посаду, повинен пройти конкурс. Цей конкурс визначений відповідною постановою Кабінету міністрів. Якщо керівник обласного управління, і не тільки обласного управління лісового, а інших управлінь, які стосуються суб'єктів господарської діяльності, усіх сфер життєдіяльності держави, не проходить цей конкурс, значить він призначений на свою посаду в незаконний спосіб. На даний момент Анатолій Михайлович Тимека перебуває на посаді, призначеним згідно наказу Державного агентства лісових ресурсів, але цей наказ виданий на законний спосіб. Так само це стосується і призначення керівників державних підприємств. Якщо керівник державного підприємства не пройшов конкурс, значить він перебуває на своїй посаді незаконно, всупереч вимогам постанови Кабінету міністрів України. Дякую за увагу. Тому є Руслан, громадська організація запасу для людей. Значить, я до цього ходити не буду, ми говоримо за мене якесь колісництво. Значить, цей ліс доходить до Майорівки. Хто знає, де він біг, значить, ліс починається з Майорівки і йде туди на Крівчинці, Лисничий, тому з цієї сторони йде Васальна, а потім далі йде лікарня, ота туберкульозна, і кінчається він на культурній роботі. Тут такі були вислови. Законна рубка, незаконна. Да? Ну, то є гра три. Всі рубки законні, але як вони рубають? Ми з Майдана два дні їздили по тих лісах. Вірки. То вже вірські ліси. Ну, там лісопасова зона, ну, я не знаю, як вони кваліфікуються, але що вони роблять? Там дубліни, які ростуть через 50 років. Ну, вони ж, напевно, ростуть, ще, навіть вони почали рости на Достоєвській власті. Їх рубають на дорогах. Тупо рубають на друга. От брусі рубають, вони вважають, що до їхніх заробіток. І вони показують ті лісничі, а за що у нас люди будуть жити? Ну правильно, може вони за щось будуть жити, але з чим ми будемо дихати для Бога? Значить, яка суть тої рубки бука? Бук дуже добре горить. Зараз дуже дорогий газ. Це як великий бік. Кого? Лисничі, підпірці, ті, хто звідти ноги, хто рубали. Да біля мене, біля хати, 10 лісів один день, тому проїжджаю. То мої сусіди, я собі вже помігів, то починаю наживати. І я 4 роки на то дивився. Ви чуєте мене чи ні? 4 роки. Робимо комісію, виїжджаю. Від Майорівки, я вас поводжу по дорогу, і ви побачите там.